Школа номер 3 гостинно відчинила двері своєї спортивної зали перед командами з інших шкіл. І все через спортивні змагання «Веселі старти», які щороку проводять в місті. До складу команд входять учні 4-х класів. Поболівати за них прийшли друзі, однокласники, старші учні, викладачі та батьки. Загалом нічого нового. Учасники змагань, аби перемогти, мали виконати всі конкурсні вправи швидше та якісніше інших. Серед цьогорічних завдань – добре відоме метання м'яча, біг парами, а також конкурс передачі естафетної палички, стрибки з прибавкою та конкурс футболісти. Вже в перші 3 конкурси команда школи номер 3 «Вікторія» із значним відривом вивела себе на лідерські позиції. На 2-му місці не менш впевнено йшла команда СМС школи номер 1. 4-й конкурс передачі естафетної палички зменшив розрив у очках між командами. Вирішальним став 5-й конкурс, де учасники демонстрували свої баскетбольні навички і мали влучити м'ячем у кільце. Команда «Вікторія» зробила це 5 разів, опередивши команду суперників на 2 очка і тим самим виборовши собі звання абсолютного переможця змагань. Почесне право підводити підсумки веселих стартів та оголосити результати передали заступнику начальника відділу освіти Людмилі Живець. Сьогодні ви довели, що дійсно ви маєте таку шалену волю до перемоги. Ви можете змагатися, ви сила, ви команда, ви всі просто супер. Тому ми хочемо привітати вас із цим чудовим святом, із вашою участю в ньому. Кожна з команд отримала диплом за найяскравіші риси характеру, притаманні учасникам їх команд. Відтак, учні 2-ї школи отримали диплом за волю до перемоги. Учні 3-ї школи визнані найспритнішими. 4-та школа – найвеселіша, а команда школи номер 1 – найдружніша. Ну а за результатами запеклої боротьби команди посіли такі місця. 4-те місце – школа номер 2 – команда Капітошки. Школа номер 4 – команда Стріла, зайняла 3-те місце. Буквально трохи не вистачило для перемоги команді школи номер 1 СМС. І вони посіли 2-е місце. А от команда «Вікторія» школи номер 3 вже не вперше демонструє свою швидкість та спритність. І вчергове виборола 1-е місце на загальноміських спортивних змаганнях «Веселі старти». З чим, власне, ми їх і вітаємо. Нехай ці маленькі перемоги стануть стартом для подальших значних перемог.